20 липня у Дніпро-ОДА провели бізнес-конференцію по створенню агропромислового кластеру. Представники агробізнесу із області зустрілися поки що обговорити співробітництво, яке буде об'єднувати сільськогосподарчі виробників, постачальників та інших учасників агроринку для отримання високих соціально-економічних результатів. Таке об'єднання в агрокластер зможе підвищити якість виробництва харчової продукції на всіх етапах відповідно до вимог міжнародних стандартів. Вирощувати рослини будуть виключно за природними технологіями. Високоякісні продукти планують постачати як на українські прилавки, так і європейським споживачам, а там і до інших країн світу. Задача зробити те, що ми зараз зробимо, це український продукт має бути конкурентоспособним. І на внутрішньому ринку треба нам імпорту, ми тут всі рідні і говоримо об цьому. И на внешнем рынке украинский товар должен быть конкурентоспособный, и мы поставили для себя такую планку: Испания, Франция, Италия, то есть ведущие производители, мы должны быть.